Для новоствореного прикарпатського підрозділу коломийські підприємці купили авто. Ця машина допомагатиме захищати важливі об'єкти Івано-Франківщини від дронів та ракет. Допомога тактичній медицині, придбання дронів та різних автомобілів – це те, чим займається благодійний фонд «Ефективне волонтерство». Наразі це 4 підприємці з Коломиї, які об'єднали сили заради допомоги військовим. Чергове придбання від них – пікап для новоствореного підрозділу, який базуватиметься на Прикарпатті. Цей автомобіль пройшов повне техобслуговування, точно в якийсь момент найвідповідальніший не загрузне, нічого в ньому не зламається, і він буде якісно і довго працювати. Буде нести службу в батальйоні, який формується тут у нас. Віталій Боровенський, заступник начальника Коломийського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, розповідає, це авто виконуватиме бойові завдання на території Івано-Франківщини. Зараз у нас формуються підрозділи, які будуть забезпечувати прикриття наших об'єктів важливих від шахедів і ракет. Цей підрозділ зараз тільки формується, відповідно, їм необхідні іменно такі пікапи, як зараз це придбали і передають, на яких будуть встановлені вогневі засоби для знищення іменно цих шахедів, ракет. Загалом від Коломийщини запланували передати для новоствореного підрозділу 10 автівок. Це вже 7-ма за ліком, розповідає Любомир Глушков, начальник Коломийської військової адміністрації. І сподіваюся, що найближчий тиждень-другий нам вдасться ще придбати 3 автомобілі за допомогою наших меценатів, за допомогою наших громад, і ми зможемо ці автомобілі передати на підтримку наших Збройних сил України. Коломийщина з початку військових дій дуже активно долучається до підтримки наших Збройних сил України. Ми проводили ряд акцій. Це і вантажні автомобілі, ми купували дрони, ми тепер проводимо акцію бойові дрони для ЗСУ, так звані дрони-камікадзе. 27 дронів-камікадзе вже оплатили і чекають на цей важливий вантаж волонтери благодійного фонду «Ефективне волонтерство». Ось-ось передадуть безпілотники Коломийській військовій адміністрації, яка спрямує дрони військовим. Кожного разу, коли ми робимо якусь добру справу для загальної перемоги, це підбадьорює, показує приклад іншим і допомагає.